Пораненим під час АТО прикарпатцям допомагатиме новостворений координаційний комітет. Днями вже відбулося його перше засідання. Наразі в боях за цілісність держави поранень зазнали 22 вихідця з Івано-Франківщини. Найбільше їх у складі добровольчих формувань та Нацгвардії. І якщо нині усі вражені ворогами бійці не мають проблем з лікуванням, в майбутньому, ймовірно, потребуватимуть коштовної реабілітації. Попереду ми будемо мати, на жаль, процес тривалої їхньої реабілітації. І цей центр буде діяти і для їхньої реабілітації, кому буде потрібно якісь дорогі операції, якісь дорогі ліки чи протезування, то будемо спільними зусиллями це вирішувати. Також пріоритетним завданням новоствореного комітету буде допомога сім'ям тих прикарпатців, які загинули або отримали поранення під час участі в АТО. Адже такі родини фактично втрачають своїх годувальників. В родині є певні потреби. Так? Хтось має кредит, хтось має хворих дітей, хтось має старших батьків. І якщо годувальник, який поїхав в АТО і воював зараз, фактично втрачається годувальник сім'ї, то однозначно ми повинні подбати не тільки те, що передбачене законом, а з чисто людських міркувань допомогти цим людям. Зокрема, ще до кінця літа влада планує відправити на оздоровлення до Польщі дітей бійців, які зазнали бойових травм у зоні АТО або ж не повернулися звідти живими.